Минула ніч на Закарпатті супроводжувалася значними опадами. І от на ранок місцеві були приголомшені кучугурами снігу та нерозчищеними дорогами краю. Якщо центральні вулиці міста Мукачева ще у більш-менш належному стані, то дороги у мікрорайонах взагалі не чищені. Звісно, тяжело. А хто їх може розчищати? Деньги беруть, але розчищати ніхто не розчищає. Кому обратиться? К власті? Но власть со мной не поддерживает связь. Так что я прошу, власть пусть она немножко побеспокоится. На парковках та на проїзній частині ситуація ще складніша. Водії намагаються безпечно пересуватися, але у більшості через велику кількість снігу заносить машини. Припаркуватися, кажуть, складно, адже навалений сніг блокує проїзд. То в центрі були трохи проблеми. Да, там я паркувався, де Валенберга, десь там, там є проблеми, тому що де сніг, дійсно, це трошки є. Ну. Найбільш важко пересуватися людям старшого віку. Кажуть, витрачають багато часу, щоб дійти до конкретного місця, адже бояться впасти, тому йдуть обережно. А якщо я упаду, я заплачу. Ви знаєте що? Це трагедія. Це трагедія. Тим більше, вчора що було мінуси, а тепер плюс. Это надо быть на чеку. Я не знаю, ну раньше как-то чистили, что-то такое, а теперь забыли за нас. Наша знімальна група побувала і у деяких інших містах краю. Ситуація там не настільки погана. Дороги у більшості розчищені, снігоочисна техніка працює протягом усього дня. Отримати коментар у представників Мукачівської міської влади і спитати, чому ж містянам не створили належних умов пересування у дні інтенсивних снігопадів, нам не вдалося. Ані в управлінні міського господарства, ані на гарячій лінії міста на наші численні дзвінки не відповіли. Чи виділяють кошти на роботи із розчистки доріг – невідомо, адже відповіді у ніяких структурах нам не надали. Але цікаво, чому у місті з начебто значним бюджетом та достатньою кількістю снігоочисної техніки не були готові до снігового колапсу. Варто сподіватися на проблему із розчисткою снігу у Мукачівській громаді, звернуть увагу.